Тревожные дни перед началом отопительного сезона вроде бы в субботу должны были закончиться, но на планерках и совещаниях с коммунальщиками докладывали, что все идет по плану. И снова неожиданно появились проблемы. Проблемы у нас, на жаль, в державі. Да? Ситуація, як я раніше казав, що ми планували з суботи розпочати подавати опалення на будинки. Для цього було все зроблено питанням своєчасно на подачу опалення. Ми почали займатися закінченням минулого опалювального сезону. В березні місяці подали в суд на «Нафтогаз» щодо застосування закону про сервітизацію 1730. 11 квітня отримали рішення суда першої інстанції. «Нафтогаз» подав апеляцію. В вересні місяці, 11 вересня, апеляція розглянула, залишила в силі рішення суда першої інстанції, тобто щодо застосування до УЖКХ закону 1730 про сервітизацію заборгованості. 21-го було опубліковано це рішення, 23 вересня ми завезли всі документи, договори реструктуризації, 15 жовтня було підписано договори реструктуризації, і КП УЖКГ отримало номінації на постачання природного газу з 1.10 по 17.10. По 17.10 чому? Тому що до 17.10 діяла постанова Кабінету міністрів ПСО щодо ціни на газ для населення. Тому у нас були всі підстави вважати, що цього року у нас опальний сезон почнеться навіть раніше, ніж це затверджено наказом Мінрегіону. Я нагадаю, що згідно положення Мінрегіону, опальний період починається, коли протягом трьох діб наружна температура воздуха, повітря складає менше 8 градусів. Такого ще у нас не було жодного дня. Ну, з урахуванням того, що ми прогнозували похолодання на ці вихідні, планували суботу розпочати опалення. На жаль, приватна компанія «Київоблгаз» зайняла іншу позицію. І сьогодні нам повідомили, що постачання газу відбуватися не буде. І це не тільки на Славутич, по всій Київській області така ж сама ситуація. Я думаю, що і по Україні. Навіть у Києві вони почали роботу котельні 16 числа. І зараз опалення не надається, подається тільки гаряча вода. Да. Ніякі міста Київської області так не знаходяться в такій же ситуації, ніде опалення не надається. «Київоблгаз» повідомив, що в понеділок вийшли ми вже на голову управління ПАТ «Київоблгаз», із «Нафтогазом» розмовляли. «Укртрансгаз» готов, скажімо так, транспортувати, але «Київоблгаз» зайняв таку позицію, що немає підстав для подачі газу, немає номінацій з 17 по 27, як було продовжена постанова Кабміну. Тому в понеділок вони будуть засідати і вирішують, кому давати газ. Що від нас залежало? Сьогодні зранку ми отримали додаткові угоди від «Нафтогазу» на цей період. Сьогодні ми їх підписали, в «Нафтогаз» завезли. Погодження арбітражного керуючого на підписання цих додаткових угод отримали, «Нафтогаз» отримав. В понеділок воно буде по всіх базах номінації нам надане. У нас 1 200 000 кубов. Ми його не використали, і під час розмови з «Нафтогазом» позиція «Нафтогазу» така: у вас є номінації. Номінація – це факт, фактично, що ви сплатили за цей газ. Тобто, якщо б «Київоблгаз» мав до вас нормальне відношення, пішов би, вони могли подовжити просто. Да. Є об'єм, який ми вам виділили, ви його не використали. Тобто питання суто технічне, не може «Нафтогаз», не мог без опублікованого рішення Кабміну надавати додаткові угоди. Я не знаю, що ще можна в цій ситуації було зробити, але була підключена Київська обласна держадміністрація. Але ж, як я казав, ситуація по всій Київській області така. Чекаємо. Що чекати славутичанам? Чекаємо понеділка. Сподіваюсь, якщо все, як нам обіцяють, і «Київоблгаз» сказав, що ми маємо всі підстави, Славутич саме має всі підстави, на відміну від інших міст, отримати газ в понеділок. О 10-й годині завершується в них нарада. З 10-ї до 12-ї ми чекаємо приїзд на Лішевку, на газорозподільчий пункт і заміну шайби літні на зимову. Якщо з 12-ї з часу почнеться подача газу на нашу котельню, ми розпочнемо подачу газу на нашу котельню, то десь приблизно з 18-ї-19-ї години 3 ЦТП, 2-4-1 ми запускаємо.
Ну, а там по плану, план буде план підключення буде в понеділок на сайті вивішено. Тобто, вже починаючи з понеділка, плануємо. У разі, частково, якщо, частково да, якісь батареї будуть. Частково, так. Да, там ну, приблизно 3 квартали вже почнуть отримувати послугу запалення. Вівторок, відповідно, ще 3. Ну, я розумію. І там по плану. Зараз ми для того, щоб плавно вийти в подачу ці послуги, проводимо прогрів мережі, проходить дегазація, щоб не пішло ну, пузиріння там по будинкам, щоб не було проблем, які ми мали, коли в аварійному режимі запускалося. Я не знаю, за кого вибачатись, за кабінет міністрів, за Київоблгаз, хто ну, в цьому винен. Да. І так, надіємося на понеділок. К сожалению, уже с воскресенья температура на улице будет не подниматься выше 14 градусов, так что все температурные режимы будут соблюдены и отопление должно начаться в понедельник вечером. Надеемся, в этот раз все будет. Будет все решено, но по дереву постучим. Остается ждать вечера 22 октября.